Олешки – місто, що постраждало від великої води, а ще більше від окупантів, які зробили жителів просто заручниками. Про ситуацію там будемо говорити з Євгеном Рищуком, міським головою Олешок. Пане Євгене, вітаю вас. Мої вітання. Навзаєм. Ви говорили, що в затоплених внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС тимчасово окупованих Олешках поступово починає спадати вода. Зрозуміло, що робити якісь оцінки чи висновки зараз складно, враховуючи те, що місто окуповане. Але наскільки відступила вода? І що відомо про загиблих? Ну, щодо води, вода відступила досить так сильно, вже деякі населені пункти у нас сільські вже майже без води, та й місто вже досить так, мені присилали на днях відео вулиць, які знаходяться недалеко від річки, то вода вже відійшла, так, там води десь 70-50 сантиметрів. Тобто вода то відійшла, це з однієї сторони добре, з іншої сторони люди побачили теж жахіття, ті домівки, які попадали. Також ви задали питання щодо загиблих. Загиблі є, але у нас, я вже не перший раз про це кажу, щодо цього питання у нас хаос. Тому що перші три дні чи чотири окупаційна влада зовсім відійшла від вирішення цієї проблеми. Люди, дякую нашим місцевим жителям, всю проблему взяли на свої плечі, вирішили, хто як зміг. І на сьогоднішній день цифри різняться. Ну, по-перше, є більш-менш офіційні цифри, а є цифри, які розповідають люди. Остання цифра, яку мені називали, це була 900. Ну, таких цифр немає, це я точно скажу. На сьогоднішній день є ще одна проблема. По-перше, окупаційна влада в лікарні відмовляється ставити діагноз загибелі людини. Це утоплення. Да? Ставлять серце, проблеми з серцем. Тобто на сьогоднішній день офіційно, кому видали в лікарні довідки про смерть, це 11 загиблих, з них двоє тільки утоплені, ну, по даним, які дає лікарня. Всі це, ну, побачили води, вмерли, серце стало. Ну, це так вони вбачають. Вчора жінка одна прямо у нас в групі писала, у нас є група місцева, так і пише, що привезла свого родича, мені відмовляє давати довідку про смерть, де причина вказана утоплення. Скільки в цілому загиблих, ми не можемо сказати, хоча я точно скажу, їх немає сотнями, це, ну, нереально. Але є проблема в тому, що частину загиблих російські окупанти кудись вивозять, ми не маємо ні інформації, нічого. У нас на місці наших працівників міськради їх немає, тобто ніхто цього не веде. І навіть окупаційна влада, якби вона зробила спочатку ж який-то їм штаб, конкретний перелік, а так це все були люди, писали списки, але воно все зав'язано в тому, що когось нема зв'язку, когось вивезли, але не можуть зв'язатись. Хтось заявив, що родичі їхні пропали, потім родичі знайшлись, але вже ніхто не телефонує, не каже, вичеркніть списку людей, які пропали. Тобто з-за цього є хаос і немає конкретики. На сьогодні, ще раз кажу, люди, які видали довідки по різним причинам, але ж вони були знайдені в воді або в домівках і в лікарні Олешківській, це 11 людей. Я впевнений, що їх буде більше, але не сотні, це 200%. Угу. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International заявила, що окупаційні російські війська не тільки не проводять евакуацію українців з регіонів, затоплених після руйнування ГЕС, але й перешкоджають волонтерам, які допомагають постраждалим, а самих евакуйованих там змушують проходити принизливий процес фільтрації. Скільком людям таки вдалося, можливо, є інформація на тепер, вирватися з Олешок? Ну і чи проводять рашисти, бодай, ну, хоч якусь евакуацію, щоб людей врятувати? Ну, якщо ми беремо перші дні, самі тяжкі дні, да, то рашисти якраз вони просто самі нічого не робили. І є конкретні факти, що людей не випускали, які хотіли самі від'їжджати. Хоча я бачу, що це не було системно, тому що були населені пункти, де люди виїздили, а були населені пункти, де не виїздили. Теж я для себе розумію так, є погані рашисти, є дуже погані, є, вибачаюсь, кончені, да? Тобто, ну, по-другому ми не можемо сказати, як можна не випускати людей, а є такі факти, так? Це по-перше. По-друге, вже от зараз, якщо ми беремо, сьогодні вже 10 днів пройшло після того, як це все сталося, час дуже швидко біжить. Зараз люди приїжджають, виїжджають, це без проблем, да, перевіряють на блокпостах документи, питають причину, з якої вони туди заїжджають, але все ж таки
проблем з, ну, немає з рухом людей. Да, ці дні були, вони надавали автобуси, ну, окупаційна влада надавала автобуси, людей вивозили. Вивозили там найближчі населені пункти, вивозили там, де, ну, є можливість десь людям зупинитись. Когось є родич, когось є друзі. Тобто люди вже якось там самоорганізовуються і на цих автобусах виїжджають. І спілкування з людьми, люди кажуть, да, їм предлагають, є такі предложення виїхати в Росію. В Росію їхати ніхто не хоче. Зараз стикнулися люди з слідуючою проблемою. Дуже багато людей втратили не тільки домівки, майно, але й документи. І тут починається така жорстка, скажімо так, маніпуляція. Якщо що ти хочеш там хоч щось, бери російський паспорт. І вони зараз вже ж, окупаційна влада об'явила про те, що вони там будуть давати якісь там кошти на відновлення, так, і а все це зав'язано на цифри називають великі. Ну, спочатку вони готові дати по 10 тисяч. Я бачу, у них це сакральна така цифра 10 тисяч. У них куди не кинься, вони дають 10 тисяч. Пенсіонерам 10, тим 10, зараз 10. Але ціль одна: бери паспорт, отримаєш 10 тисяч. Нема паспорту, до побачення, ти не людина. За чого я бачу, що зараз буде, скоріш всього, масова паспортизація, тому що люди вимушені будуть брати, ну, ці паспорти, або ж у них не буде просто елементарно коштів, навіть на одежу, не то, що там на проживання і чи на що-небудь. Тобто проблема в цьому є, але я говорю, що на сьогоднішній день проблеми з виїздом або заїздом в населені пункти немає. Угу. А скажіть, будь ласка, що самі окупанти? Ви колись повідомляли, що в Олешках пройшла ротація, а прибулі знову почали мародерити. Яка зараз ситуація? Ну, знаєте, це пройшло 10 днів, і я б сказав, ситуація в цілому в Олешківській громаді стала такою, як була до 6 червня. Так? Тобто повернулися окупанти, почали грабувати, пройшла ротація, ці приїхали, вони ж проїздять, вони всі щось хочуть вивезти. Для них це, ну, справа життя, щось вкрасти і вивезти. Так? Зараз грабують ті будинки, там, які ще можливо пограбувати, двоповерхові, які там стояли, перші поверхи затопило, людей вивезли, а другі поверхи є, грабують. Також є факти, де відбирали, люди мені телефонували з сіл наших громади, що відбирають автомобілі. Є факт, що відібрали автомобіль у місцевого волонтера. Тобто нічого нового, скажімо так. Все як було, тобто шок пройшов. Всі повернулися, мало того, вони приїхали, ну, і зайшли, мені докладають, і танки зайшли, і заїхали багато рашистів. Тобто все повернулося. Словом, руський мир, який там? Руський мір, як завжди. Нічого нового. Нічого нового. Абсолютно. Пане Євгене, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, за вашу роботу. Нагадаю, що це Євген Рищук, міський голова Олешок, зараз був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам.